Всім привіт! І це відео буде трошки нестандартне для нашого каналу. Тема трошки нестандартна, але, як на мене, вона зараз досить таки актуальна, тому що в наш час втратити роботу дуже легко, а знайти якусь нормальну роботу – ото проблема. І якщо ви втратили роботу, варіанта три. Перше – сидіти в нищеті, не мати ніяких грошей, навіть елементарно заплатити за комуналку. Другий варіант – починати робити якийсь хендмейд і пробувати його через OLX продати. І третій варіант, самий такий сокровенний – це удальонна робота. Всі думають, ох, працювати на удалянці – це просто шикарно. Сидиш цілий день в себе вдома, перед компом, в одній руці баночка пива, в другій руці мишка, і ти такий робиш і цілий день, і бабки капають. Ні, такого не буде, я вам скажу. Да, можна знайти якусь удаленку, але це їй треба дуже постаратися знайти. Треба гори цих робіт перебрати удалених, щоб була дійсно нормальна удаленка. Не якесь кидалово, не якийсь розводняк, а дійсно щось нормальне стоюще. Воно є, але його дуже-дуже мало. В цьому відео я розкажу про самі такі найрозпоширеніші удаленки, вони ж є і розводняки, на яких був і попадався я в останній час. Того, що хто не в курсі, я раніше працював в інкасації, нас розформірували, наш підрозділ, лишився без роботи, а роботу знайти практично нереально в наш час. Так що удаленочка, ну окей. Саме таке найчастіше попадається, це зараз буду казати. Перше, це крутити слоти. Якби типа безплатно. Слоти крутити в онлайн-казино. Ну окей. Робота заключається в тому, що ваше начальство дає вам ссылочку на якесь казино. В тому казино ви реєструєтеся, робите собі аккаунт, вам скидають на карточку бабки, і ви свої карточки поповняєте те казино. Поповнити казино, в принципі, не сложніше, чим поповнити той же самий World of Tanks і War Thunder. Ну, образно, система та ж сама. Но, щоб вивести ті бабки, треба в те казино ввести практично всі свої дані. Паспорт, код, фотографію з тим паспортом і з кодом, також, щоб лице і ваш документ було видно. Ну, це таке, це ще півбіди. Саме що фотографію карточки з одної сторони, з другої сторони, всі коди на карточці треба туди ввести. В общем, тупо все, що можна ввести туди. Я не знаю, може хтось так робить, але мені було стрьомно так робити. Чим це взагалі, що там робити, чим це закінчилося? Там було якби не сложно, там від 1-2 години на день. Тобі кажуть, скидають бабки, ти закидаєш туди, робиш їм скрін, відправляєш, і вони тобі кажуть, що ти дійсно поповнив. І вони тобі кажуть, яку ігрушку скільки крутити. Крутиш, крутиш, крутиш в результаті. Так як це казино, навіть так як вони кажуть, що крутити, ну, понятне діло, що казино зроблено для того, щоб зробити азарт у людини і щоб потім на фоні цього азарта забирати бабки, а людина хотіла грати, що то-то зараз я відіграюся, і бабки закидала туди по новій. Ну що, понятне діло, що ви, получається, вроді би виігруєте, потім проігруєте, але якщо виігруєте опять, то виігруєте примерно на ту ж саму суму, що й проіграли. Плюс-мінус. Ну, в общем, я з місяць так проробив. Толком, ну, там набив в районі 1000, там багато не наб'єш. Яка там получалася зарплата? 30% від того, що ти виграв. Ну, окей. Так як я не верифіцировався, то понятно, що я й не собирався виводити ніякі гроші, ні собі, ні їм. Кажу, що так і так, місяць пройшов, давайте мені зарплату. Я ж крутив-крутив. Кажуть, ні, виводь, тоді дамо. Кажу, я зараз виведу, ви мене кинете. Давайте мені бабки, я вам кажу, зараз кину. Все. До цієї пори кидають. Ну, понятне діло, я ті деньги на тих слотах і до кінця і спустив. В общем, з того нічого хорошого не вийшло, просто время потеряв. Друга сама розпространена удаленка – це оператор чата. Кажеться, класно, нічого крутити не треба. Сидиш перед компом, просто дивишся, читаєш якісь чати. На самом ділі, що це означає? Вам дають, ну,
то, що я дав, що я мав. Мені дали страничку адміна. На тій страничці було 9 сторінок дівчат, типа сайт знайомств. Типа реальні дівчата, все, вони переписуються, знайомляться з пацанами. На самом деле, там на фотках були, ну я б не сказав, що тут навіть дівчата, то реально тьолки, без обід, нікого обідати не хочу, але там реально тьолки були. Всі на силіконі, всі при баблі, на майбахах, на феррарі і тому подобне. В общем, коли я почав розбиратися, то навіть не натуральні дівчата, то просто були або моделі з OnlyFans, або чисто якісь зовсім леві дівчата із Інстаграма. Там навіть якась з Бразилії була. В чому заключається суть? Сидить пацанчик і від імені цих дівчат переписується з другими мужиками. Переписується на любі теми, вплоть до віртуального секса. Що якби заключається робота? Ви написуєте з цих анкет виключно американцям, європейцям і тому подобне, не українцям, навіть не русским, ну, виключно тільки англомовній аудиторії. Да, сидить мужик і від імені жінки переписується. Якщо від жінки ви переписуєтесь, ви не платите нічого. Якщо вам написують, ви получаєте денежку, якщо вам пишуть, дають відповідь на вашу смс-ку. На смс-ку, якщо зі 100 чоловік, чоловік 5 відповість, це дуже-дуже добре. Да, є такі ідіоти, що вірять, що дійсно вони з жінкою переписуються, там реально такі ігри інтимні граються, що просто іноді. Ну, це таке, це життя. З таких ще щось можна, в принципі, набити. Ну, це треба дуже сильно постаратися. Коротше, я робив там без малого місяць, там толком нічого не вийшло, там навіть не заробив, щоб геть повністю оплатити комуналку. Там реальна робота для студентів, для підробітка для студента. Щоб якась там тисяча, там 2 тисячі було на кармані, да, но не для заробітку, ні. Ви пишете, висилаєте ці смски, не просто там зробили там одну смску і все. Ні, там реально сидять діди по 50, по 60, по 40 років. Ви їм пишете ці смски, вони може дадуть вам відповідь. Одна їхня смска це 67 копійок вам в копілочку йде. В общем, ну це реально безумія, це написувати, цим займатися. Ну, це странно, як мінімум. І, ну, ладно, странно, лиш би платили нормально. Ну, це як підробіток, да, но не як на заробіток. Я за місяць, щоб ви понімали, за місяць, за 4 тижні сидів із... Скількох я сидів? З 4, по-моєму, дня... Да, з 4 дня до 2 часов вночі сидів, писав оці нон-стопом смски. У мене аж від тачпада палець вже стерся був. Сидів, писав, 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 писав. Я заробив на минуточку 2 тисячі за 4 тижні. 2 тисячі. І сидів з 4 вечора до 2 ночі. Стоїть воно цього? Не стоїть. Слідуюча удаленка, на якій я був, це оператором кол-центра. Ну, не кол-центра, там по-модному оператор відділу пресейлу. Я так і не зрозумів, що таке відділ пресейлу, я навіть не став гуглити. Но що це там, когось пресують, чи когось присилають, чи когось посилають, я так і не знаю. Ну, дійсно, там теж такі ці названня. Я не став гуглити, не став переводити, але все-таки. Вроді би, кажеться, що тут такого? Сидиш, общаєшся з людьми, вроді би все чітко. Ця школа викладає англійську мову для дорослих, для дітей, математику для дітей і програмування. Наскільки якісно вони викладають, я вам сказати не можу, не знаю. Вам дають базу. В базі, як правило, процентів 80. Старі пенсіонери вже навіть за 60, які геть кнопочні телефони є, ще є, роблять. І самі понімаєте, на що їм оця англійська? Ну це ще півбіди. Друга половина клієнтів – це люди, яким по 4 рази за день дзвонять, і ти їм дзвониш, і вони тебе посилають вслід за русським кораблем, і причому дуже багато про тебе нового розказують, що сам іноді удивляєшся. Нічого не виходить, понятно, з цієї бази, що вони дають, і самі ж цими ж дзвонками себе дискредитують. Ну то таке, це їхнє діло.
Да, кстати, якщо вдруг хтось щось захоче з цієї школи мені якісь претензії пред'явити, то в мене навіть скріншоти є цього всього, що я робив. Так що, пожалуйста, я відповім на ваші питання. От, даю то таку от базу. За зміну ви повинні зробити, якщо не повна зміна, це маєте зробити 90 дзвінків. За цих 90 дзвінків, ну, мінімум 90 дзвінків, за цю півзміни ви маєте наговорити 1,5 години часу і маєте записати мінімум 3 людей на уроки. Дають від 50 до 100 номерів. Половина з цих номерів, там секунд 30, це пенсіонери, або вас нахрен посилають, там нічого не виходить. В общем, що ви понімали, за 2 неділі в мене вийшло записати 3 людини за 2 неділі. І то ці 3 людини мені не засчиталися. Понятне діло, мені і зміна не засчиталася, того, що я не виконав то, що треба було. По причині, якщо у вас заканчуються номера, пишеш, що мені, в мене закінчились номера, дайте мені ще щось. Ніхто не відповідає. По-друге, наговорити за 50 номерів всього лише 90 дзвінків зробити нереально, а уж тим більше нереально 1,5 часа наговорити. Якщо у вас кінчаються ці номера, дайте ще, ніхто не відповідає. З цих номерів, так як там пенсіонери або люди такі, що вже реально достали, в них вже прям нервяк такий, кажуть, що я на вас буду жалоби писати і тому подобне на ваші номера, теж ніхто не записується. Да, реально в мене вийшло знайти 3 людини. 2 людини сказали, що типа, ну слухай, я зараз зайнятий, не дома, давай завтра перезвониш, ну все так в 2 словах. І я запишуся, бо це мені реально треба, реально інтересно, да, без проблем. Хорошо, ставлю нагадування на завтра, переношу цю задачу, набрати завтра цю людину, бо хоче записатися. Заходжу завтра на зміну, завтра наступило, заходжу на зміну, цих людей немає. А все дуже просто. В кожної групи таких от є операторів, є тімлідер, ну, то є, типа, керівник, по-простому, да, у них там називається тімлідер! Ну, да ладно. Ці от тімлідери прослухують записи ваших розмов. От вони чують, що йде людина на запис, як правило, вони цих людей собі забирають, від себе їх записують, школа їм платить премію, а вам, бо ви не виконали план. І кожні 2 неділі набирають нових лохів на оператора. Все правильно. В общем, за 2 неділі я знайшов 3 людини. 2 людини в мене тупо забрали, бо вони захотіли записатися. Їх в мене забрали. Сказали, що я дуже довго їх обробляв. Все, забрали. Нема. Я їх не записав, не виконав завдання. І одну людину я записав. Да, я записав, реально я записав, у мене скріншоти є, ну я відео це вже все так не буду викидати, це реально затягнеться. Записав одну людину, потім мені каже, ти нічого не виконуєш, ти не виконуєш план, ти не записуєш людей. Кажу, як я записав 3 людини? 2 людини ти не записав, ти їх довго опрацював, тебе їх забрали, а взагалі на опрацювання одної людини дається до 3 днів. У мене їх цих людей, які хотіли записатися, забрали зразу же. Тобто я вийшов із зміни, заходжу на наступний день на зміну, їх у мене нема. Бо вони сьогодні мали записуватися, щоб я їх не записав, записав хтось другий. Я підозріваю, мій керівник. От. І 3-ю людину мені тупо не засчитали, хоча я її записав на урок, все, ну мені щось не засчитали. І в результаті, виходить, я кончений, бо в мене низьке КПД, і я не виконую план. А як я виконую план, як її тупо не дають, як палки в кольоса ставлять, і не дають можливості виконати план. Там нема з чого виконувати план. І в результаті, що правильно, ти не виконуєш план, нахрен нам такий співробітник, пішов ти, о, а не зарплата і все остальне. Так що такі от є уроки, такі є роботи, такі є розводняки. Ну, думайте самі, що вам підходить. Да, я не спорю, є і нормальні удаленки, але їх дуже мало, їх треба пошукати, і навряд чи воно всім підійде. Є там вплоть до операторів системи 1С. На 1С це не кожна людина зможе там робити, там специфічна база даних.
Ну, коротше, в общем, це та розказав самі такі случаї, яких ви 90% случаїв будете на таке натикатися. І це конкретно це, що я робив. Ще крім цього, можете там по різних сайтам знайомств шукати, агітувати людей, що вкладалися в криптовалюту і проча-проча лобуда. Це фігня. Ну, в общем, я розказав своє мнєння, розказав свій опит, де я був, що я робив і що з цього вийшло, чим це закінчилось. Ви хочете, сприймайте це серйозно, хочете, не сприймайте, хочете, пробуйте, хочете, ні, діло ваше. Я просто поділився своїм опитом, що в мене було. В общем, отак от. Таке от вийшло відео. Дякую всім за перегляд.